Доброго дня, подписчики, гості каналу. Сьогодні 23.05.2019. Хотів би вам показати всходи сої Хайпро після сівалки, посіяної сівалкою John Deere 750. Хайпро – це, я його сам калібрував, ну, прошлогоднє мого врожаю, те, що і людям продавав. Як ви знаєте, чи хто знає, хто не знає, його схожість була не те, що схожість 80%, а непошкоджених було 80%. Приблизно, плюс-мінус, там, не знаю, ну, щоб не збрехати. Ну, коротше, міжряддя на 19, сіяв я 160 кілограм на гектар з розрахунком з тим, щоб це було, должно було бути майже 800, не майже, а 800 тисяч на гектар, може трошки більше. Ну, я добивався результату, щоб осталося живих 700-750, як рекомендує виробник. Ця соя не боїться загущеності. Отакі справи. Сходи получились рівномірні. Виходить, ми посіяли, дощів не передавало і не було. І побоялися, ми все-таки перестрахувалися і закачали їх катками. Оце вам наглядний примір. Ось дивіться, там, де є колія трактора, соя погано сходить. Як не крути, бачите? Прошлий год було таке саме, там де колія, були поганенькі всходи, так і цей год. Тільки прошлий год була соя по 20 тисяч. І схожість була її 98%. Поки що, бо як бачите, на 7 ядолях левих нема нічого, ніяких хвороб. Ну оце було пошкоджено, оце, бачите, це було пошкоджене трошки насіння. Оце кого хтось питався гризти. Не питався, трошки пообгризав. Ну а так, в принципі, сходи рівномірні. Я надіюсь, що десикації ми не будемо робити. А там буде видно. Як показала практика, щоб менше затрачати сил і часу, краще зробити десикацію, щоб не було цих стрючків зелених. Ну а там, як кажуть, час покаже. І опять же, ось дивіться, теж ось, чи колесо проїхало, ну, рядка пошти нема. Ну це не страшно. Опять же, як ви, хто слідкує, хто не слідкує, вона кущиться, боліє, чим прекрасно. Отам у мене друге поле, я ще не знімав, я посіяв, купив сорт Хайстар. Хайстар же, по-моєму, так. Да. По 24 тисячі, то там, звісно, рядочки набагато кращі, схожість краща. Навіть мені здається, що густувато. Ну, а там воно, як кажуть, час покаже. Ждемо масових всходів бур'янів. І будемо працювати раундапом. Називається гліфоган. На основі ізопропіламінної солі. Опять же, по поводу, коли можна вносити в любу фазу сої, в любу, в будь-яку, не боячись, нічого не буде, абсолютно. Ну, в прошлому році, ото, я не знаю, чи так совпало, чи в чому причина, ну, після внесення гербіциду на сої, появились такі коричневенькі п'ятнишка, які вони не розпространялися, ну вони були.
І щоб сказати, що то хвороба, чи то така реакція на гербіцид, хто знає. Тут, ну, важко судити, не такий я й спеціаліст в цих ділах. Ну, а так, в принципі, ось вам видно ж. Прекрасно. Я результатом більш ніж задоволений. Просто супер. Все, всім пока.